Доброго дня, шановні глядачі! Я продовжую знайомити вас зі своєю книжкою «Маленькі історії», за допомогою якої можна ворожити. Загадуєте циферку від 10 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю на цій циферці сторінку і зачитую вам твір, який буде вам пророцтвом. І також хочу з вами продовжити знайомство. І напишіть мені, будь ласка, який ваш улюблений овоч. Напишіть у коментарях. А я зачитаю вам сьогодні твір. О, він певною мірою навіть сумний. Знаєте, існує така легенда чи повір'я, що якщо людину, якщо робити вигляд, що людини не існує, не помічати, ігнорувати, то людина спочатку стає невидимою і спілкується лише з такими ж невидимими людьми, а потім і зовсім зникає. І це, звичайно, міф. Але найстрашніший спосіб насилля – це не фізичне, коли б'ються, не фінансове, коли там не дають грошей, не психологічне, коли обзиваються, там, лаяться, а саме коли ігнорують. Є навіть така історія, у Другу світову війну евакуювали новонароджених діток. Ну, з пологових будинків, просто всіх масово вивезли. З ними були медсестри, і дітки, що якось хворіли, якось були незадоволені, вони плакали, медсестри до них підходили, допомагали якось. А дітки, які здорові, вони просто спали. На них не звертали увагу. І потім виявилося, що всі здорові діти померли. Тому ігнорування – це дійсно страшно. І про це ось цей твір. Знаєте, колись в старі радянські часи були такі домашні телефони. І коли береш слухавку, а на лінії немає нікого, то такий звук пі-пі-пі-пі-пі-пі. Оце зараз і буде цей звук. Уявляйте собі картину. Твір називається «Розмова». Я взяла трубку і почула. О, привіт, як справи? І в мене добре. Олімпіаду виграла. Так, я відмінниця. Ми з тобою кращі друзі, у нас багато спільного. Ти невидимий і мене не бачать. А ми ж є! Чує вона у відповідь. І говорить. Знаєш, мені крім тебе ніхто не дзвонить. Зі мною взагалі не розмовляють. В аптеці, в школі. Я навіть у маршрутці їжджу безкоштовно. Тільки на мене весь час сідають. Це й не дивно, мене ж не видно. Я звикла. Добре, що ти в мене є, а то б я взагалі зникла. Давно хотіла тобі сказати. Я тебе кохаю, а ти мене. Почула у відповідь і відповіла. Вона розмовляла з пустим телефоном. На тій стороні провода вже нікого не було. Він зник, її абонент, і вона зникла. Тому ніколи не ігноруйте людей. А якщо вас ігнорують, то не дозволяйте це робити. Тому що це насилля. Піднімайте це питання. Мене в класі ігнорують. Це форма насилля. Звертайтесь до соціальних педагогів, до психологів, до вчителя. І піднімайте це питання. Тому що ігнорування – це насилля. Не дозволяйте себе ігнорувати. Якщо вам подобаються мої відео, натискайте пальчик догори, пограйте зі мною в пророцтво, напишіть циферку і до нових зустрічей!